Згідно з опитуваннями фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучарєва, 43% українців назвали коронавірус та боротьбу з ним подією року. На Дніпропетровщині 19 березня вже виявили перших інфікованих – подружжя, яке повернулося із Франції. 21-ша лікарня у Дніпрі першою в регіоні почала приймати хворих на COVID-19. Тоді медики запевняли – мають все необхідне для лікування. Це починає. От масок для больних, заканчивая респираторами, заканчивая спецкостюмами для работы с больными. Работает 6 апаратов искусственной вентиляции легких. Весна 2020-го була у Дніпрі багатою і на незвичні події. Заступник міського голови Михайло Лисенко конфіскував у одному з магазинів 700 літрів алкоголю. Той, за словами чиновника, продавали нелегально. Весь конфіскат пообіцяли направити на антисептики. У нас є кілька фармацевтичних компаній, які в Дніпрі, які на довольчій основі согласились производити необхідні дезінфікатори. То есть для рук. Мы на довольческой основе будем передавать, согласно решению комиссии ТБЧС. Міський голова Борис Філатов спочатку наклав вето на ремонти у багатоквартирних будинках на час весняного карантину, а потім пообіцяв закладати двері та обкопувати рівчаками церкви, якщо ті, попри карантинні заборони, все ж пускатимуть вірян на великодню службу. А на одному з міських кладовищ викопали 600 могил для жертв коронавірусу. Кроме того, для хранения тел закуплено 1000 плотных пластиковых мешков. Надеюсь, это достаточно убедительные аргументы для тех, кто считает историю с коронавирусом заговором фармацевтических компаний. 2020-й на Дніпропетровщині можна ще й назвати роком доріг. Продовжилося будівництво траси Дніпро-Решетилівка, завершили капремонт шляху між Орлівщиною та Вільнем. А в липні в області почали капремонт Нікопольської траси. Це перший реалізований проєкт в регіоні за державною програмою «Велике будівництво», який завершили на початку грудня. Разом з тим, проблемою став обвал переправи через річку Чортомлик на Нікопольщині. Міст, який і без того був в аварійному стані, не витримав перенавантаженої фури. Обійшлося без жертв. Поки зводили новий міст, водіям доводилося рухатися або в об'їзд, або через тимчасову понтонну переправу. У нас була встановлена відеокамера, ми онлайн стежили за будівництвом. Разом з тим, 2020-й став і роком врожайним. У липні наша область стала лідером зі збору врожаю ранніх зернових. Аграрії намолотили 2 мільйони тонн пшениці, понад 860 тисяч ячменю, майже 9 тисяч тонн жита. Загалом 3 мільйони тонн зерна. Найбільше врожаї зібрали Новомосковський, Синельниківський та Магдалинівський райони. Серед подій, які засмутили – закриття навесні закладів харчування, скасування масових заходів, проїзд за спецквитками, а також заборона виходити на вулицю без особливої потреби, виняток прогулянки з домашніми улюбленцями. Я так вийшов, я на тренування. Добрий день. Соблюдайте карантин, будь ласка, одягайте перчатки, наближайте маски. Всього хорошого. У 2020-му мешканці Дніпропетровщини обирали очільників міст і депутатів різних рад та звикали до нових правил виборчого процесу. Чи то страх перед коронавірусом, чи то громадська пасивність. Саме так пояснюють політологи рекордно низьку явку на місцевих виборах 2020 у Дніпрі та області. Якщо в першому турі процес йшов жвавіше, то у другому турі на дільниці прийшли не більше 24% виборців. Мером Дніпра вдруге став Борис Філатов. Негативна така тенденція, яка, в принципі, вже не вперше спостерігається на теренах і Дніпропетровщини, і України в цілому. І вона пов'язана не тільки з карантинними обмеженнями, бо зараз у нас, в принципі, на відміну від першого туру, ви бачили на виборчих дільницях, вони порожні, немає черг. У Дніпрі 2020-й оголосили роком Олександра Поля. У лютому науковці зробили сенсаційну заяву. В Севастопольському парку знайшли ймовірне місце поховання видатного земляка. А вже в травні розпочалися археологічні розкопки. Знайдені у склепах останки, які, ймовірно, належать Полю, містянам показали в День міста у вересні. І знов сенсація. Дзвінок з Академії наук, з Інституту археології, сказав, так, в склепі номер 2 знаходилися останки людини, яка дуже сильно, майже ідеально підходить для
ідентифікації як останки Олександра Миколаївича Поля. Кардинально пандемія змінила і спортивне життя. Більшість дніпровських олімпійців у 2020-му розпрощалися з поїздкою на головні ігри у Токіо. Натомість це не позначилося на успіхах нашої співвітчизниці, легкоатлетки Ярослави Магучих, яка у свої 18 стала заслуженим майстром спорту України. Це дуже багато для мене, значить, до 18 років я отримала заслужений майстер спорту. И для меня это какая-то ступень еще выше, наверное, и мотивация работать. Найбільше, зізнаються українці, у 2020-му хвилювалися за здоров'я, своє та близьких. На наступний, 2021-й, люди покладають кращі надії, свідчать соцопитування. Зокрема, майже 50% українців вірять, пандемія збавить оберти і світу вдасться повернутися до звичного життя. Руслана Козиряцька, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».